давайте поговоримо про конкурс, який має назву «Суперпані 2018» і про гостей, які до нас сьогодні завітали. І до нас сьогодні до студії прийшли координаторка конкурсу Анастасія Кувайкіна, переможець конкурсу Лідія Збітенкова, суперпані, ми вас вітаємо, та Любов Джума, пані «Неповторність». Доброго вам ранку. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Як у вас настрій в понеділок після того, як ви проробили таку колосальну роботу, після того, як завершилося те, чого ви так довго чекали? Які можна підвести підсумки і з яким настроєм сьогодні прокидалися? Емоції від конкурсу вже немножко полеглись, но ощущение красочности и праздничности осталось. И думаю, еще будет достаточно долгое время. Угу. А вы? Я, безусловно, была очень счастлива, что я попала на этот конкурс. И сейчас, вот, знаете, как вроде чего-то не хватает. За это время настолько втянулась в этот, в эту игру. Сколько подготовки, часа на это было потрачено. И мне кажется, что вот надо все равно куда-то идти и готовиться. Но чуть-чуть уже успокаиваюсь. Анастасия, подсумки. Конкурс прошел хорошо. Главное, что все участницы были победительницами в какой-то своей номинации. Все счастливы, а для нас это самое главное. Угу. Декілька слів про те, як народжувалася взагалі ця ідея, як йшла підготовка і скільки часу було витрачено на те, щоб зібрати всіх, провести всі полуфінали, всі відбіркові тури. Трішки. Работа проделана колоссально, ее было очень много, было очень много желающих. Вот, брали всех, никого, никому не отказывали. Работали с ними и режиссеры, и сценаристы, и хореографы, постановщики. И проходили и отборочные туры, и полуфиналы, ну и потом 8 участниц вышли в финал. Те, що ми, в принципі, мали змогу бачити на сцені університету. За який період це все відбувалося? За місяць, за два? Скільки підготовка? Ну, починали роботу, наверное, з мая місяця, коли определенные там етапи проходять, набирали людей, вот, і потихонечку починали їх готовити, коли набралось определенне кількість желаючих. А як, хотілося питати у наших переможниць, так, у учасників, як ви вирішилися на прийняття участі у цьому конкурсі? Як ви готувалися? Чи важко було? Хто вас підтримував? Дуже цікаво. Вопрос, конечно, интересный. Скажу честно, на этот конкурс меня, если можно так сказать, спровоцировала моя подруга. Сказала, иди, и ты обязательно победишь. Я в тебя верю. Это придало мне силы. А вообще, я действительно по жизни люблю себя пробовать в чем-то новом, в чем-то интересном. И я нисколько не пожалела. Вне зависимости от того, досталась бы мне корона или нет. У нас девочки все были. Я не ошиблась, когда сказала девочки, потому что, ну, посмотрите на нас, какие же мы бабушки, мы девочки, да. И все девочки, конечно, очень талантливые и достойны. Были, ну, определенного возраста, такие не возрастные, а, как бы вам сказать, и даже не трудности, а, может быть, нюансы. Mm-hmm. Например, вот и именно в финале я буду говорить, потому mm-hmm. что конечный пункт – это финал. Например, вот категории временные. Визитку нужно было нам. Мы были ограничены в течение минуты. Mm-hmm. И согласитесь, преподнести себя, рассказать о себе. Даже важко. Да, это, в принципе, не каждому тоже дано. Mm-hmm. Или, например, вот наше домашнее задание. Да. Дам дали 3 минуты. Mm-hmm. И вот в 3 минуты тоже выразить себя, показать все эмоции в танце, в пении или в чтении стихов, или в каких-то картинах. Тоже было достаточно... Непросто, але ми змогли, ми победили. Любов, пані, а щодо вас? Любов, хто вас підтримував, як я, да, коли мені позвонили, вот, ну, заранее заповняли ми анкету, і там согласны ли ви участвовать в конкурсі «Суперпані». Я написала, що да. І вот коли мені позвонили, вот Настя, і предложили, ви будете, хочете участвовать, или как вы считаете себя?
я сразу же согласилась. И мои дети сказали: мама, ты обязательно будешь участвовать, мы тебе поможем. Вот они в первую очередь, они мне помогали, очень здорово помогали, ну, в моральном поддержке, потому как Петринка была, да, такая родина, да, велика. Да, родина такая, они там мне и костюм готовили, и, ну, и, в общем-то, поддерживали очень здорово. И потом территориальный центр мне тоже очень большую услугу сделал. Я с удовольствием выступала, и, как уже говорила Лида, что было немного времени, но мы как-то это все сжато, и мы старались вот побыстрее вложиться в это время и высказать то, что мы хотели высказать о себе. Свои эмоции. А чи було у вас хвилювання? Мені дуже цікаво, якщо було, то як із ним ви боролися? Ой. Це на сцені, там було журі. Это было очень сложно. Складно. Это было очень сложно бороться с этими эмоциями, безусловно. Там. Они шли, и давление выскакивали наружу. Да, мы там за кулисами сами пританцовывали, и все переполняли. Как бы успокаивали себя, потому что это, во-первых, первый раз. Это первый раз, как в первый класс. И атмосфера, да, Любочка? Атмосфера была шикарная. Дружелюбная. Мы настолько рады были нашему общению. Да, я думаю, что это общение не кончится. И девочки, девочки наши организаторы, вот и Настенька все время, да, все в порядке. Вы не волнуйтесь, все будет хорошо. Ну, мы так поверили ей, конечно, что будет все хорошо. Застрели новых друзей, так еще будет продолжение обовязково. Пані буде ще 2019, я сподіваюся, що ви будете ще. Настя, про подальші плани ми трошки згодом, да? А зараз ось дійсно з приводу того, як... Ти вже говорила про те, що були і режисери, і хореографи, вся команда працювала над тим, щоб дівчата виступили гарно, показалися. Але ось такі моменти, дійсно, про які ось ми щойно почули, про хвилювання, про якісь більш приземлені такі проблеми, да, під час підготовки. Яка команда у вас працювала і наскільки ви дійсно співпереживали дівчатам? Ви бачили, що вони дійсно для них це щось нереальне, для них це вперше, можливо, і вони дуже переживають. І хто був із тих людей, яким чином ви намагалися зробити так, щоб трошки їх заспокоїти і все-таки налаштувати на роботу? Ну, поддерживали мы их всей командой, всем управлением, потому что мы понимали, что им это, ну, может быть, даже не тяжело, но это впервые, это очень волнительно, и каждый человек, который работал с ними, переживал одинаково, так же самое, как и они переживали. Старались, поддерживали, мы верили, что у них все получится, потому что с этими людьми мы как бы уже давно в университете, мы знаем, что они очень активные, ну, в принципе, так. А були якісь курйозні моменти під час підготовки, під час конкурсу, можливо, під час репетицій? Щось було таке, з чого ви можете просто посміятися, посміхнутися і згадати? От, ну, от, було таке. Блін, посміялися, ну так, що просто жесть якась. Було, да, щось таке? Був случай, це, мабуть, ми всі вместе сміялись, коли мероприятие готовишся, все йде отлично, все йде налажено, і ти думаєш, от, неужели, да, все пройде хорошо, класно, і в самий останній момент, уже перед началом, когда люди собираются приходить на мероприятие, выключается свет по всему району. Наши пани готовятся к ним, приехали парикмахеры, визажисты, они готовы делать прически, красить, а света нету. И во дворце студентов там темно, и вот мы ждали, пока включат свет, в 10 начала свет дали, и то включили не по району, а пришлось запускать генератор. Угу. Нічого собі. Мені сподобалося, насправді, коли глядачі почали заходити до зали і сідати на місця, темно, нічого не видно, що глас виколи, а вони з телефоном, і так заходиш до зали, темно, і величезна кількість ліхтариків. Да, і так красиво, вже якийсь такий настрій, знаєте, так поступово починає настроюватися на якесь дійсно шоу. Склад дався сам фінал конкурсу із декількох підходів. Да? Ми говорили, що це була інструкція на якусь обставину, що би ви, я так розумію, що б ви зробили в тій чи іншій обставині. Да? Далі у нас було що? Після цього. Конкурс. Художній конкурс. Ви малювали. Да. Найголовніша інтрига. А чому? Давайте тоді. Тому що ми знали, що у нас який буде конкурс. Ми знали о времени. И главная интрига была художественной. Мы не знали. Мы знали, что будет художественный конкурс, но мы не знали, какая тема. То ли это будут портреты, то ли это будут шаржи, то ли это будут пейзажи. И вот мы уже на сцене, да, Люба? Да, да. И нам и выносят вдруг мольберты, и только тогда объявляют тему. И нужно было вот эту тему тоже опять-таки
выразить, и мало того, что нарисовать художественное полотно, я шучу, конечно, но еще и суметь рассказать о нем. И тоже нужно было сконцентрироваться и рассказать нестандартно. И многим это тоже удалось, я считаю, что и мне. Тема была одна на всех. Одна на всех. Тема была радость. Настроение. Вот настроение, радость. Вот как вы видите и как изобразить это все на листе? Что вы малювали? Я? Чи малювали ви взагалі до цього? Кожна з вас, що в цій ситуації, що для вас є радість? Я так подумала, ну, думати ніколи було. А скільки часу було на те, щоб ось намалювати? Минута, по-моєму. Одна хвилина? Ні, 10 минут на цей конкурс. 10 минут. Виступали, так, правильно, там перед. Нарисувати і представити. Я не помню. Хвилювалися. Хвилювалися, так. Я ізобразила літо. От картина моя, це я вперше взялась за... кисточку. Кисточку, да. Изобразила лето. Это вот солнце, тучи, зелень, деревья. И это все составляет радость жизни. Mm-hmm. Вот таким образом я изобразила радость, эмоции. Ви відчували, ви відобразили. Да, а я взагалі не уявляю, якщо чоловік, ну, людина перший раз тримає пентлик і потрібно за якийсь проміжок часу, це швиденько намалювати, а потім ще й розказати. Абстракція. Розказати, да, тоді ж саме трудніше потім розказати. Пані Лідія, ви що малювали? Що для вас радість? У мене тема була осінь. Я попиталась зробити нестандартну картину. Моя картина називалась «Осінь глазами кота». А чому саме кота? Потому что я люблю очень котов, и у меня дома есть великолепный британец. Это моя слабость, обожаю кошачьих. И достаточно, мне кажется, нестандартно рассказала о своей картине. А яка ж вона осінь очима кота? Картина изображала, как мой кот сидит на подоконнике, с грустью смотрит на осенний пейзаж, как падают листья, и грустит о лете. И достаточно нестандартно ее преподнесла. Тобто, Настя, у кожної з учасниць була окрема тема, саме на художній конкурс, правильно? Ні, тема була обща, це було настроєння, а кожен вже, як бачив своє настроєння, вже для себе окремо брав. Осіння, да. А були якісь незвичайні теми? Ми бачимо, що ось наші гості, дівчата, саме на порах року зупинялися, а інші там шість учасниць, пам'ятаєте, там, про що, що малювали? Ну, так, в принципе, я не скажу, я не помню, но в основном все рисовали, наверное, все-таки погоду, потому что погода строит наше настроение. А це стосовно художнього конкурсу. Був ще конкурс, в якому вам потрібно було себе представити. Частину його ми навіть застали в сюжеті, теж показали. Ви там багато про себе розказали. Як ви обирали ті факти, які... Ви вважали, що для журі будуть визначними в вашій цікавими, оцінці, так? Цікавими. Як відбувався відбір інформації? В полуфіналі нам давали на це побольше времени, 3 минути. Ми самі робили своє слайд-шоу і пытались за це время представити себе, ну, во всіх наших, так сказати, образах, і в наших увлеченнях, і в наших жизненних позиціях. І от... Получилось. Получилось, я думаю. Да, да. Це так була в півфіналі репетиція, а потім раз і на фінал вже більше такі форми. Здесь самое главное было, что вот за минуту представить, дать о себе представление, о себе, о своих увлечениях, что ты сама из себя представляешь. Мне кажется, нам всем это удалось. Репетиція перед рідними була? Перед конкурсом? Не було. Не було? Не було. Ви все на сцені робили. Я мужа выгоняла, говорила, не мешай, я сама. Дефіле в вишиванках. Це, мабуть, я так підозрюю, що одна із ваших найулюбленіших частин конкурсу, так? Да. Як дівчата дефілювали? Як їх вчили? Наскільки їм важко було? Ну, я думаю, що їм було не сложно. Вот с ними работал хореограф-постановщик. Они все были в вишиванках, красивые. Ну, переживали так, в принципе. Ніхто не збився, чи було трішечки? Ну, нам стороны зала ніколи не було видно, коли хтось збивався. Все було дуже добре, все було. Бачиш, як гарно. А як ви себе відчували на дефілі? Знаете, почему мы так чуть-чуть заволновались? Потому что вот в связи с задержкой нам этого, нас уплотнили вот в этом выступлениях. Ну, совершенно не было такой минуточки, чтобы как-то... Должен был быть генеральный проход, которого мы лишились из-за отсутствия света. Да, за теми волнениями мы...
забыли, как надо идти, потом вспоминали уже в процессе. Але бачите, журі сказали, що вони навіть не помітили, що у вас десь не були якісь двоги. Ви були молодці, ви зібралися і гарно, дивлячись на те, що не було світла, і ви не змогли перепетувати. Останнє запитання з приводу проведення конкурсу. Передостаннє. Ми знаємо, що у вас один із таких важливих аспектів, який здивував і порадував всіх учасниць абсолютно, це була фотосесія. Як вона проходила, що вона для вас стала на даний момент, чи багато фотографій у вас залишилося, наскільки ви були задоволені проведенням цієї фотосесії? Ну, это был очень позитивный момент. Это был прошлый понедельник. Была, во-первых, замечательная погода. Было солнце тепло, было, да. Да. На улице. Да, на нас улице. Снимали на улице, на набережной. А наша набережная – это вообще что-то. Шикарно. Да, шикарно. Я обожаю это место, да. И все снимки получились великолепные. Причем все они получились разные. То есть у каждой из участниц была какая-то, ну, даже своя немножко тема. И все они были неповторимые. И я думаю, все наши девочки, ну, просто рады эти фотосессии. Да. И она прошла Легко. Всі змогли. А у меня это уже, в принципе, вторая фотосессия, потому что меня несколько лет назад приглашали на городскую конкурс фотосессии «Я зерка». Так что у меня целый альбом тоже фотографий, тоже было очень интересно и много позитивных моментов. Настенька, запитання до вас, враховуючи ось такі просто нереальні враження у учасниць, ми бачили, як реагували глядачі у залі. Які плани на майбутнє? Чи плануєте продовжувати традицію чи не традицію? І чи є подібні конкурси десь в сусідніх областях, наприклад? Сначала мы не собирались продолжать, думали, ну, проведем разовый конкурс и все. Но когда мы увидели блеск в глазах наших победительниц, когда мы увидели эти добрые взгляды, когда нам приходили и говорили, ну, это очень классный конкурс, давайте в следующем году проведем. Были люди, которые не успели подать заявку, но очень хотели поучаствовать. Поэтому в следующем году, я думаю, что если все будет так же хорошо продолжаться, мы сделаем пани 2019. А мы обов'язково будемо знаходитися поруч із вами, обов'язково будемо розказувати про це дійство, адже насправді воно має бути в місті мільйоннику. Це обов'язково. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо вам за те, що не зупиняєтеся, за те, що продовжуєте надалі працювати, не дивлячись ні на що. Ми розуміємо, що це якоюсь мірою є складно, є важко переступити через себе, зробити щось нове в своєму житті і спробувати. Але ви молодці, ви це зробили. Ви зробили справжнє шоу разом із Настю і з усією командою, яка допомагала це організовувати. І дякуємо вам, що надихаєте нас. І ми, дивлячись на вас, беремо приклад. Ти розуміємо, що можна ще бути супер. Просто неймовірно. Дуже позитивні, заряджають енергію. Ти розумієш, що тобі ще потрібно працювати, щоб дойти до вашого рівня і бути такою ж позитивною і приймати участь у такому конкурсі. Дякую вам дуже за розмову. Ще раз нагадаємо, що у нас у гостях були координаторка конкурсу Анастасія Кувайкіна. Конкурс, який Суперпані 2018 і учасниці Лідія Збітенкова, суперпані, володарка корони та Любов Джума, пані неповторність. Дякуємо вам ще раз і обов'язково до зустрічі.